Її називають новою зіркою українського шоу-бізнесу. Після відбору на Євробачення 2012 вона прокинулася знаменитою. І хоч вона набрала необхідну кількість голосів, завоювала прихильність мільйонів українців. Сьогодні Рената Штіфель активно гастролює Україною і не тільки знімає кліпи та записує нові композиції. Музичні критики стверджують, вона – майбутнє обличчя української сцени. Отож, раді вітати в студії «Ранку по-київськи» співачку Ренату Штіфель. Доброго раночку! Доброго ранку! Дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії. Знаю, що з невеличким сюрпризом. Це кліп ваш новий, так? Да, це прем'єра кліпа. В цей раз прем'єра. Отже, прем'єра кліпа. Пропоную переглянути і потім будемо вже говорити про нього. Увага на екран. Кліп, немов невеличке життя, немов невеличкий фільм. Наскільки складно працювати, скільки, зокрема, днів витратили на цей кліп? Ой, вы знаете, этот клип была очень тяжелая работа для меня и самая, наверное, интересная, потому что первый месяц мы занимались подготовкой к съемкам, полностью весь сценарий, синопсисы, обсуждали это с командой нашей молодой, Panacea Pictures, вот. А потом это уже были съемки, это было 2 дня съемок тяжелых, очень тяжелых, по 20 часов в сутки. Вот. После этого был еще интереснейший процесс, это монтаж, цветокоррекция, постпродакшн. Да, наскільки довго тривав постпродакшн? Ну, місяць. Місяць ми монтировали, кожен кадр відбирали, я лично сиділа там до ночі, все відбирала. Ось цікаво, ви сказали, що особисто ви були присутні під час постпродакшену, а ось стосовно зйомок, наскільки багато там ваших ідей, і як ви, можливо, підштовхували режисера в тому ключі, що вам подобається більше, що вам ближче? Ну, це обща ідея була наша з режисерами, також я працювала над сценарієм, і також я присутствувала на зйомках, іменно как в режиссуре. То есть я корректировала что-то, я всегда сидела на плейбеке, пересматривала все кадры, поэтому... Тобто брала активну участь таку, также принимаю участие. Прийдемо до вашої такої постаті. Скажіть, будь ласка, Рената Штіфель – це справжнє ім'я по паспорту чи це псевдонім? Справжнє. Так, це справжнє. А то Штіфель – це німецька фамілія, і Рената. Мене вже так родители крестили Ренатою. Чи дивуються нові ваші знайомі вашому ім'я та прізвищу? Ну, звісно, це дуже таке рідкісне ім'я. Не кожен день зустрічеш Ренат, тому я довольна. Але, мені здається, для шоу-бізу це ідеально, тому що відразу запам'ятовується. И иншую, и такой Рената Штіфель, ну, уже точно да, вот мы как-то, был у нас период, когда мы решили, что я буду просто Ренатой. Вот, и когда я принимала участие в Евровидении, то я была просто Ренатой. Но Ренат очень много, также есть певицы в России, там Рената, еще где-то в Европе. Поэтому немножко путали, и я говорю, нет, я хочу быть Штіфель. Все-таки у меня было 6 лет, очень много конкурсов, я прошла 42 конкурса. То есть я всегда выходила на сцену, папа говорит, давай, вышла, показала, кто такая. Рената Штіфель. И вот как-то оно придает мне какую-то силу, когда объявляет, там, на сцену выйдет Рената Штіфель. А вот когда просто Рената, я такая, ой, все, какой-то певичка чувствую. Поэтому я все-таки вернула свою фамилию. Я знаю, что она очень тяжелая, но надеюсь, что люди запомнят. Власне, ви відчуваєте її потужність, я так розумію. Да, то есть она придает мне силу. 42 конкурси, щойно ви зазначили. Да. Це дуже і дуже багато. Ось ви пам'ятаєте той перший конкурс, коли вам довелося стати на розсуд глядачів і на розсуд журі, і один, там, наприклад, зі своїх останніх. Чи різняться почуття чи хвилювання, воно присутнє й досі? Ні, до сих пор, звісно, я переживаю, і кожен нормальний артист переживає, коли виходить на сцену, тому що важливо, как ты выступишь, как тебя воспримут люди, зрители в зале, как ты донесешь песню, сможешь ты дотронуться до каждого сердца в этом зале. Поэтому я всегда переживаю.
переживаю. И вот каждый конкурс, вот у меня первый конкурс, это был «Крок до зерок», где-то это было в Дворце Украины, прям с садика в Дворец Украины. Вот. Ну, и та, и, ну, я до сих пор переживаю, конечно. Когда, даже еще больше переживаю, наверное, сейчас. Вы співаєте з дитинства. Від кого у вас талант? Ну, вот как-то у меня никто не поет в семье, не музыканты. Вот бабушки поют хорошо, вот как застолье, бабушки там народные песни хорошо поют. Скільки років ви от почули, точніше, ваші родичі почули ваш прекрасний голос? 6 лет. В 6 лет это в садике было, я на утреннике пела песню, слезы пошли у родителей, решили ребенка отдать заниматься к педагогу. А ви не були проти? Ви сказали, так, я згодна, тому що, знаєте, багато дітей дуже кажуть, ой, ні, лише не музична школа, навіть попри те, що мають талант. Ой, ви знаєте, ми займалися всім. Ми з сестрою ходили на всі гуртки, ми, там і музикальна школа, і хор, і фортепіано, і вокал, і рисування, і танці. Тобто ми як утром ходили з дому, ночі приходили, тому нам подобалося. Родом ви з Закарпаття, Рената, якщо я не помиляюся. Як ось цей момент вашої малої батьківщини, скажімо так, відбився вже на вашому, можливо, світосприйнятті? Вплинуло взагалі? Да, в принципе, я уже тогда, мы 6 лет уже писали авторские песни, в 9 лет у меня уже был альбом, я ездила по конкурсам, занимала там тоже разные места, потом пришла уже к первым, потом к гран-при, и вот как-то я уже в Киев, когда приехала, я уже немножечко была такая подготовлена к этому шоу-бизнесу, и у меня были и авторские песни, в принципе, которые я сейчас даже некоторые использую. Вот. Конечно, здесь другой уровень фонограмм. Там. И, в принципе, это все, что мы писали до 17 лет, мы так в сторонку отложили и начали новый материал делать, с новой командой работать. Поэтому... У нас з вами залишається не так багато часу. І, пані Ренато, скажіть, будь ласка, ви могли б ви нашим телеглядачам подарувати ще один пісенний подарунок? Конечно, конечно. Отже, просимо вас так. Я, наверное, свою песню, которая не является коммерцией, вот, которую мы сейчас поем, вот, но эта песня занимает в моем сердце особое место. Ее написал Яна Садвар еще очень давно в Ужгороде мне. Відпусти мене, моє біль, відпусти людська зрадо, полечу туди, де немає сліз і гірких образ. Відпусти, я долю знайду, а душа відраду, щоб лише удвох літати. Дякую, це було просто неймовірно. Чудова пісня. Дякуємо вам, дякуємо за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Сподіваємося, ще більше буде у вас різноманітних здобутків. Будемо з кожним новим кліпом, з кожною піснею чекати тут, у нашій студії. Я ж нагадаю, що з Ренатою Штифель говорили сьогодні про український шоу-бізнес і про її творчий шлях згадали. І, звісно, подивилися новий кліп.